Палаючий Париж, штурм будівлі державного телебачення у Белграді та каталонські прапори на вулицях Мадрида. Цими вихідними масові протести пройшли у кількох європейських столицях. Про вимоги демонстрантів у матеріалі Тетяни Логунової. Париж у вогні. На вихідних у французькій столиці горіли автівки, кіоски, магазини і банки. Їх на знак протесту підпалювали активісти руху жовтих жилетів. Демонстранти ж бурляли у поліцейських димові шашки. Правоохоронці застосовували сльозогінний газ та водомети. Ми заявили про свої претензії та вимоги, але нас не почули. У відповідь ми отримали тільки насильство. Це єдиний діалог, який нам запропонували. За даними силовиків, під час сутичок травми і поранення отримали щонайменше 11 людей. Більше сотні демонстрантів затримані. Президент Макрон, який на вихідних катався на лижах у Піренеях, перервав відпочинок і терміново повернувся до Парижа. Неспокійно і в Сербії. Там теж вже кілька місяців щосуботи люди виходять на акції протесту. Демонстранти виступають проти політики президента Олександра Вучича і вимагають, аби він гарантував свободу слова і припинив переслідувати опозиціонерів. На цих вихідних демонстранти увірвалися у будівлю державного радіо і телебачення Сербії. Вони вимагали дати можливість лідерам опозиційного руху виступити у прямому ефірі. На місце одразу ж прибули поліцейські і спецназівці, які силою витіснили протестувальників з приміщення. Міністр внутрішніх справ Сербії заявив, усіх учасників штурму покарають. Демократія не злочин, а право вирішувати. Це вже лозунг маршу, що пройшов у Мадриді. На вулиці іспанської столиці вийшли тисячі людей, аби підтримати каталонських політиків, яких зараз судять за організацію та проведення референдуму про незалежність регіону. Я тут, аби підтримати незалежність Каталонії, підтримати політичних в'язнів. Вони мають бути на свободі, а не у в'язниці. Це не процес, а ганьба. Людей судять за те, чого вони не робили. Вони не винні, і ми вимагаємо, аби їх звільнили. Процес проти каталонських політиків почався у середині лютого. На лаві підсудних 12 осіб. Їх звинувачують в організації повстання, закликах до бунту та розтраті державних коштів під час проведення референдуму щодо незалежності. Очікується, що процес триватиме ще кілька місяців. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер».